Добрий вечір, дорогі телеглядачі. В ефірі спеціальний проект «Лото наживо. Пряма лінія». У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Я нагадую вам про те, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете долучатися до наших обговорень. Телефонуйте у студію за номером 050-210-08-98 або залишайте свої коментарі на нашій сторінці в Facebook «Live Lot Live». Сьогодні у нас у студії Анатолій Гаркавий, голова Старобільської районної державної адміністрації. Пане Анатолію, добрий вечір. Добрий вечір. Хотів розпочати розмову з такої інвестиційної теми. Які зараз проекти були в цьому році вже здійснені у Старобільському районі у сфері освіти? Це школи, дитячі будинки, дитсадочки? Ну, в цьому році, як ніколи, ми раді цьому. По багатьом напрямкам ведеться робота. На жаль, так воно трошки запізнюється з ряду різних причин. І тендери по декілька разів прийшлось проводити. Але роботи ведуться в дуже багатьох напрямках. Якщо по фонду регіонального розвитку, то у нас в освіті ми два проекти в цьому році плануємо, що ми їх освоїмо. Це будинок наш творчості, де більше 6 мільйонів коштів виділено на це. І капітальний ремонт дитячого садочка в селі Лиман, де він вже не працював багато років, там більше 3 мільйонів 400 тисяч гривень. Крім того, в обласному бюджету на цей рік заплановано, ну, мабуть, не все вспіємо в цьому році. Це капітальний ремонт в місті школі, нашій в місті Старобіль, школі номер 4. Там більше 3 мільйонів 200 тисяч коштів. І 1 200 000 в Лиманській школі. Ми там будемо міняти вікна. І 1 000 000 за счет обласного бюджету. І 200 тисяч ми додавали з районного бюджету. Це Підгорівська школа. Крім того, в Підгорівській школі за счет субвенції, яку нам допоміг наш народний депутат Курило Віталій Семенович, я про неї потім розкажу, там вона по декільком напрямкам йде, на 200 тисяч міняємо вікна і 50 тисяч додала сільська рада. Крім того, ведуться роботи по двом нашим садочкам в місті. За счет районного бюджету міняємо вікна в цілому ряді сільських шкіл. Тому я хочу сказати, що от, я ще раз це підкреслю, це не тому, що там я хочу сказати, який тут прийшов голова адміністрації, і все там якесь щось почалось різко робити. Да? Слава Богу, об'єднив зусилля, ми по дуже багатьом напрямкам, ну, по крайній разі, в Старобільську такого не було за всі роки його існування. Багато у нас фонд ЮНІСЕФ на 1 000 000 гривень в середній школі спеціалізованої номер 3, там і поміняли, закінчили вікна, дитячий майданчик спортивний обладнали, багато обладнання нового ми отримали. Тому, ну, працюємо і по половинку, ну, по цілому ряду школ. Ми там, у нас перша опорна школа в половинку з'явилася в цьому році, тому ми там чекаємо більше, ніж на 2 лишні мільйона обладнання від державного бюджету. А обладнання – це меблі чи це спеціальні для класів? Мається спеціальні класи. Мова йде про те, що ми все-таки ж повинні колись дійти до того, що діточок навчати так, як воно потрібно бути. Важко створилася опорна школа. Ну, я дуже надіюсь на те, що ми все-таки покажемо, що це було на правильному путі, ми путі йдемо. Тому, ну, я не хочу багато розповідати, але, на жаль, ситуація демографічна, вона є і в Старобільському районі, є гарною. Я хочу сказати, кожен рік на 200 діточок становиться, на жаль, менше. Зовсім недавно у нас навчалося в школах 10 тисяч діток, на сьогодні їх 4400. Тому, ну, на жаль, не всі школи у нас, є школи, де і по 25, і по 30 діток. Тому задача опорної школи, все-таки, я вважаю, це правильно. Нам треба вчити людей, дітей, щоб вони гарне знання отримували і в житті змогли згодом
правильно орієнтуватись. Тому чекаємо і на шкільні автобуси, районний бюджет теж буде, ми заказали 2 шкільних автобуса по схемі 70 на 30. Тому ну, працюємо, і щоб і діткам, і в школі, і в садочках все-таки було краще. А от якщо говорити про ті проекти, ви казали, зокрема, про будинок творчості, так, 6 мільйонів, а ще не освоїли поки що ці кошти. Ми розпочали роботи. До кінця року ви встигнете? Задача, ми будемо робити все, ми домовилися з будівельниками, що у нас є цифри більше, у нас є хірургічне відділення, там цифра в 3 рази більше, ну, тому буде важко, але, ну так, на жаль. І з фінансуванням не все ж, воно стояло на жовтень і от на ці останні 3 місяці. Тому є, на жаль, багато питань, але ну, ми розуміємо, в тому році, на жаль, не всі кошти були з ряду причин то також освоєні, бо не пізно прийшли. Тому в цьому році ми задачу ставимо все-таки, що все те, що є, до копійки повинно бути освоєно. Ви вже самі сказали про хірургічне так, відділення, тобто це вже такі медична сфера, медичні зараз, як з нею? Ось ви казали про те, що гроші виділені на хірургічне відділення, але ще не освоєні. Відділення, ну, тут розпочинаємо працювати. Зараз ведуться роботи, ми закінчуємо інфекційне відділення, там ми точно в цьому році закінчимо. Розпочинаємо роботи по дитячому відділенню. В цьому році ми в тому році 500 тисяч освоїли на, ну, нас це називається дитяча консультація, та так, щоб просто було, да? 500 тисяч. І в цьому році там, ну, ось буквально скоро ми закінчимо ще там, ну, 499 тисяч. Розпочинаємо роботи в поліклініці. Там 1400 тисяч гривень. Основна наша надія, ну, хто знає, в Старобільську 25-й рік строїться нове поліклінічне відділення на 240 відвідань в зміну. 25 років вже будується. Да, воно там, ну, збудовано і, ну, практично, в общем, в цьому році, слава Богу, я так уже про це скажу, я вірю в те, що ми його, це кошти обласного бюджету, щоб ми таки до нового року здамо нову поліклініку нашу з новим обладнанням, тому все-таки хотілося, щоб старобільчани все-таки відвідали гарне приміщення з гарним обладнанням. Практично всі ФАПи, які у нас є, десь більше, десь трошки менше. Ну, наприклад, Форостянівці, на починає 400 тисяч, ми там будемо міняти вікна і дах. За счет районного бюджету ми в цьому році для ФАПів купуємо 5 автомобілів, і обласний бюджет буквально на днях прийнято рішення губернатором, 1 800 000 нам виділяють, купуємо ще 6 автомобілів, тому всі амбулаторії у нас будуть з автомобілями, і ми зможемо більш якісно надавати послуги нашим людям. Тому, ну, ще раз хочу сказати, багатьох напрямках ведеться робота. Ви правильно сказали, задача тільки успіть все освоїти, всі кошти, які є. Зараз, ну, трошки більше місяця залишається. Це взагалі реально, хоча б теоретично, всі ці кошти освоїти? Це сума велика. Ну, проблеми ті, які я трошки бачу, ну, не трошки, не дійсно є, що таке хірургічне відділення. Ми ж розуміємо, що сьогодні, ну, ми там поміняємо дах, поміняємо там вікна, там якось, да, ми розуміємо, а там ще у нас є роботи, які називаються ремонт опалення, каналізації. Ми розуміємо, що, ну, чесно говорю, будемо думати, як ми це будемо робити, ну, зимою ми розуміємо, що ми ж, ну, наприклад, з терапевтичного відділення його можна десь там перевести, да? Якщо людина після операції, то ми розуміємо, що ми там опалення не вимкнемо. Тому будемо думати з спеціалістами, як ми це діло будемо робити. Задачу, яку ми ставимо перед будівельниками, це ми повинні долучити їх рівно стільки, скільки, щоб ми 25 грудня всі роботи завершили, тому фінансування ж закінчиться, а гроші, які прийшли з державного бюджету, вони вернуться назад, і тоді буде дуже погано. Тому важко, ну, я націлений, і я, і всі націлені на те, щоб ми в цьому році ці роботи всі виконали.
Також хотілося поговорити про ремонт доріг у Старобільському районі. Зараз він йде у цьому році. Які дороги вже були відремонтовані? Ну, знаєте, це біда, мабуть, не тільки Старобільська. Ну, хто не знає, для Старобільська це ще більша проблема, бо від Старобільська відходить 7 напрямків доріг. Да? І, на жаль, всі вони були особливо в сторону Сватова, ну, Харкова. Ми знаємо, що це було зовсім катастрофа. Тому, дякуючи і державному бюджету, і обласному бюджету, там роботи закінчуються. Слава Богу, ми вже, ну, там штрихи залишилися. На жаль, не все те, що хотілося б, ми зробили, ну, більше 2 мільйонів за рахунок місцевого бюджету ми провели ремонтів, 1 300 000 – це капітальний ремонт, вулицю Шевченка зробили, інший – це ямковий ремонт. Ну, плани ми на той рік, у нас є, вже закінчуємо виготовлення документації по 6 основним нашим напрямкам по вулицям, по місту. Це там сума більше 34 мільйонів, тому там ми зараз подали заявки у всі фонди, які можливо. Це тільки по місту Старобільськ чи по району? Да. Ну, крім того ж, основні напрями, ну, в сторону Новайдара, ну, значно підремонтована дорога. Краще хотілося в сторону Новопскова, ну, є в планах, по крайній мірі, ми це бачимо, і в сторону Білокуракіно, де нас там теж було дуже-дуже-дуже, тому там зараз роботки трошки дорожники зробили, ну, по крайній мірі, зараз поки можна в тому напрямку трошки їхати. Да? Тому дороги – це є основне те, що воно… Ну, ми розуміємо, і сам їздю на автомобілі, ругаюсь, і люди, і це безумовно, це все справедливо. Тому ми все-таки надіємося, що те, що ми чуємо від президента, і від прем'єр-міністра, що слідуючий рік це буде рік автомобільних доріг, тому будемо сподіватися, що і Старобільськ в цьому плані буде плідно попрацювати. Хоча ж роботи тут ще дуже-дуже багато, і хватати в цьому напрямку, ну, так скажу чесно, поки особливо нічим. Якщо говорити в цілому про ті інвестиції, які зараз заходять до району, в цілому так до області, це багато міжнародних компаній, на отримання коштів від них треба написати відповідні проекти, гранти. Зараз ви бачите, що от сільські, селищні голови, вони більше до цього прагнуть і там звертаються, питають, як це зробити, як можна собі в село, в селище, в місто, так, грошей більше, так, від міжнародних донорів отримати? Ну, я дякую нашим старобільчанам, я маю на увазі ряд сільських голів, і, ну, у нас таких активних в цьому напрямку є 4 сільських ради, які, дякуючи цим всім проектам, мікропроектам, ми підремонтували і дахи на дитячих садочках, і клуби, і підремонтували час, і шкіл, і інші речі поробили, і ФАПи. У нас і в Половинкино, ми практично і обладнання туди нам міжнародні донори привезли, і відремонтували амбулаторію повністю. І, ну, в цілому ряді сільських рад проведена дуже така серйозна робота. На жаль, не всі, як це не хотіли про це говорити, да? Ну, якось так, не дуже активно всі, на жаль, хоча ми запрошуємо представників всіх фондів, яких можливо, збираємо сільських голів, розказуємо їх, ну, хтось працює більш активно, хтось поки розмірковує, але, ну, за счет цих фондів ми, ну, я вважаю, що дуже добре і обладнання отримали, і підремонтувалися. Безумовно, зараз я про це завжди говорю, що, да, війна – це біда, це безумовно, це тут ні про що говорити, але в цій ситуації, що є, навколо Луганської, Донецької областей дуже багато ще грошей ходить, тому треба нам скористатися цією можливістю і максимально залучити ці кошти для того, щоб покращити все, що у нас є. Якщо також
поговорити про залучення таких коштів на наступний рік. Вже є якісь плани? Ми почули, що дороги, так ось, таке ключове питання. Я вибачаюсь, я хочу сказати ще й про цей рік. Ми зараз ведемо роботи, що зовсім, мабуть, вже навіть не знаю, коли сказати. І будинки культури, ми зараз, і зараз ідуть роботи по ремонту даху району будинку культури. Працюємо зараз і в Половинкіно. І працюємо, от в неділю я їду, запросили мене в проїжджу, в клуб, де люди самі зібралися і зробили ремонт в своєму будинку культури. Власними коштами? Власними коштами, так. Да. І в лимані, і спортивний зал завершуємо в Шульгінки, який там в одному комплексі з будинком культури. Завтра приїжджають спеціалісти, будемо дивитися курячівки, що ми там можемо зробити. То, я хочу сказати, і по спорту ремонтуємо стадіон вже другий рік. І зараз заказали проєкт, я думаю, що ми таки домовимося з депутатом районної ради, там 120 тисяч коштів, щоб завершити повністю весь цей ремонт стадіону. Будуємо, ремонтуємо дах, вікна і пол в дитячій юнацькій спортивній школі, в залі бокса. Ну, в цьому році, я говорю, якось, знаєте, душа, клуб ветеран практично завершили ремонт. І є багато таких от моментів, знаєте, ну, може, і кошти на якісь такі, їх багато, але воно якось, трошки видно, що воно якось оживає. На слідуючий рік ми подали багато проєктів, це в основному це наші школи. Там, якщо я правильно пам'ятаю, десь там 5 чи 6 шкіл, там теж сума, там, бо кожна школа це 4-5-6 мільйонів. Є там і по культурі, і будемо продовжувати питання по медицині. Тому, основа, що є, я розказую про це, знаєте, основа всьому – це якщо є кошти. От в цьому році, знаєте, слава Богу, бюджет районний виконується добре, ми почти 125% виконуємо бюджет, маємо певні значні кошти, тому все-таки, хоча розуміємо, що слідуючий рік, як слухати телевізор і депутатів, і Міністерства фінансів, то цілий ряд повноважень їх передають на місця, тому, звісно, мабуть, буде трошки важкувато. Все-таки, я думаю, що Старобільськ – це дуже такий крупний, серйозний район. Будемо працювати над тим, щоб все-таки у нас були кошти і ми могли розвиватись. Тому ми практично працюємо по всім напрямкам, де можливо залучити якісь кошти. Може, не все в ідеалі, як хотілося б. Багато коштів витрачаємо і на проекти, бо якщо є проекти, тоді можна про щось говорити далі. І також ви говорили про субвенцію, яку буквально нещодавно так отримав також район. За допомогою народного депутата ми отримали 7 мільйонів 368 тисяч по пам'яті. Я вже сказав, 600 тисяч – це ремонт спортивного залу в Шульгінки, 200 тисяч – це вікна в Підгорівській школі, і 6 мільйонів 350. Ці кошти спочатку планувалися на капітальний ремонт там одного з наших дитячих садочків, який 20 років вже не використовується. Але дивлячись, що по часу ми вже не вспіємо їх освоїти, бо там і проєкт довго. Тому було прийнято рішення сьогодні в 13 сільських радах. Ведуться вже підготовчі роботи по освітленню населених пунктів. Це буде по новітній технології, сонячні батареї. Тому я так думаю, що ми ці кошти обов'язково також до кінця року використаємо. Тому, взагалі, якщо так порахувати всі кошти, я, чесно, якось не у столбик їх і не збивав, сума в цьому році доволі така об'ємна і, це радує. Це радує, що все-таки ми десь двигаємося в якомусь, я вважаю, правильному напрямку. Вже є великі досягнення, також є досягнення у реформі децентралізації. У цьому році єдина територіальна громада, яка об'єдналася у Луганській області, саме у Старобільському районі. Чи це Чмирівська територіальна громада?
Ну, ви знаєте, я що хочу сказати. Я взагалі, ми багато роботи провели в тому році. Я думав, що Старобільський район буде першим в Луганській області, де ми проведемо об'єднання в межах всього району. Але в силу там об'єктивних, а більш суб'єктивних причин, не хочу багато на цьому тут зупинятися, на жаль, це було провалено. Ініціативу проявила в нас КУС Шульгінський, так називаємий, де чотири сільських ради вели розмову про те, що вони проведуть об'єднання громад. Але, знаєте, я завжди приводжу всім такий приклад. Ми, як і кожній сім'ї, повинні дуже добре рахувати. Якщо нам хочеться вдома щось купити, але ми бачимо, що в нас немає на це коштів, ну ми, мабуть, цього не робимо. Тому і там от гарно порахували, і не все виходить. Чмирівка виявила бажання, три сільських ради. Це крупні сільські ради, в двох із них так і фінансово не зовсім погано. Це 7 тисяч населення, із 40, я говорю так, із 45, які є в Старобільську. Я кажу чесно, це казав і кажу це зараз, да? Я не зовсім це підтримую, бо ну, за ними залишилась у нас одна сільська рада, яка називається Шпотинська, які тепер залишаються нас відрізаними від району. І, ну, цілий ряд є питань. Тому я за те, я сказав, на сьогодні у нас завершилось висування кандидатів на посаду голови об'єднаної громади і депутатів. Сьогодні у нас зареєстровано 5 кандидатур на посаду голови і 71 кандидат в депутати із 26, які там будуть. Знаєте, що сильно дивує? У нас там є кандидати з Рубіжна, із Сєвєродонецька, із Лисичанська. Не тільки місцеві, а й з усієї да, області. Ну, знаєте, оці ігри в політику на місцевому рівні, ну, якось я це зовсім не розумію. Ну, ми ж повинні розуміти, що якщо чоловік іде депутатом, буде обраним депутатом по якомусь там округу, це там 5 чи 6 вулиць на селі, то це ж треба там жити, я так розумію, знати проблеми цих людей і кожен день їх якось вирішувати. А що буде робити депутат, який видвигається з Рубіжного, мені, допустим, ну це знову ігри в політику на місцевому рівні. Тому мені б дуже хотілося, знаєте, щоб всі розуміли, і люди в першу чергу, всі це зрозуміли, що сьогодні Чмирівська об'єднана громада – це буде район в районові. Це треба, де буде створити з часом всі структури, які сьогодні працюють на районному рівні. Або заключати договір з районними службами і за це платити. Тому я ні в коїй разі, ми будемо робити все для того, щоб я як голова адміністрації, щоб там вибори пройшли нормально, щоб люди обрали собі владу. Але я хочу, про те, щоб всі розуміли, що ми на це дуже відповідальний крок. І мені б дуже не хотілося, щоб ми якісь там проводили експерименти над людьми. Я ще раз повторю, це 7 тисяч людей, які проживають от на території цих трьох сільських рад. Тому, безумовно, не все буде гладко. Я радий тому, і чому я казав, що ми хотіли, щоб районом, бо ми розуміємо, що зараз держава пропагандує це як добре, і я з цим згоден зовсім. І під це сьогодні є кошти, які виділяються і через державний бюджет, і через обласний бюджет, і через міжнародні організації. Тому сьогодні треба цим обов'язково користуватися і максимально залучати кошти. Але ми повинні розуміти інше, що тоді, як це буде проведено в більшості населених пунктів нашої держави, то держава аж буде тоді рівно до всіх відносити, ці гроші, як завжди, на всіх не буде хватати. Тому на наступний рік, можливо, є плани ще раз спробувати об'єднати в одну територіальну громаду Старобільський район? Значить, ми зараз йдемо таким путем. Ну, по Чмирівці вибори вже об'явлені, небудь 18 грудня, тут ми вже нічого не зробимо. Зараз ми працюємо з депутатами міської ради, і ми домовились на 29-те, на вівторок, запросили спеціалістів з обласної адміністрації, які займаються децентралізацією, щоб
щиро розказати, бо що нам сесія міської ради повинна виступити з ініціатором. В принципі, я думаю, що ми дійдемо до того, що ми об'єднаємося радами, які, або більшістю сільських рад, які залишилися навколо Старобільська. Я в цьому почув впевнений. А люди як відносяться до самої реформи децентралізації зараз? Ви знаєте, людям треба побільше розказувати. На жаль, ми з вами розуміємо, що люди, ну це є реально, да, сьогодні явка на вибори нам відома 20-30%, тому люди зараз, вони вже, на жаль, мало кому вірять. Це є, на жаль, реальність. Тому у нас по 11 сільським радам є прийнято рішення про те, що вони дають згоду на об'єднання навколо Старобільська. Тому, ну, час пройшов, тому я говорю, ось ми дочекаємося сесії міської ради, я сподіваюся, що вони приймуть таке рішення, ну, такі розмови, ну, є, сподівання такі є. І будемо активно розказувати людям, що нам таки треба дивитись вперед. Я думаю, що, ну, крім того, ну, як це не хотілося про це в політику опускатися, але Старобільськ, на жаль, загрався в політику. І в місті нас сьогодні, ну, ви знаєте, що, на жаль, у нас мер, місто без мера, сьогодні там знову очередний переворот, знову суди. А мені б хотілося, щоб ми всі розуміли, що це все, я ні одну кандидатуру не розказую тут, що я тут за когось. Я за те, щоб в місті ми розвивалися, щоб ми в місті, ну, на жаль, сьогодні і сміття вивозимо, так скажу. Дуже погано, так. Скажу м'яко, дуже погано. А якщо чесно, то взагалі, 4 дні взагалі не вивозимо. Як-то не стидно про це говорити. Тому є там певні проблеми, тому мені б хотілося, щоб ми політику от на місцевому рівні, щоб ми її припинили і більше займалися справами, які треба робити, щоб люди бачили, що є влада, яка думає про них. Пане Анатолію, дякую, що сьогодні були на студії. На жаль, час нашої передачі вже закінчився. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Розповіли про ті інвестиційні проекти, які зараз ще впроваджуються у Старобільському районі, про плани та про децентралізацію. Дякую всім, на все добре. Я думаю, що Старобільськ буде дивитись вперед і все буде добре. Ми вам цього бажаємо. А я нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися з Анатолієм Гарькавим, головою Старобільської районної державної адміністрації. З вами була Олеся Вакуленко. До нових зустрічей.